Прилетіти на гойдалці над струмком та видертися по драбині до затишної схованки між гілок. Родина Савок втілила одразу декілька дитячих мрій – власну та своїх чотирьох синів. І спорудили казковий будиночок на дереві. Розваг тут хоч відбавляє. Відколи з'явився будиночок, зізнаються діти, навіть добровільно відклали в бік гаджети. Бавитися ними просто ніколи. Там можна і спати, і писати, і читати, і гратись там легом, взагалі, все. Дорогу нагору до будиночка та вниз діти вже долають зі спритністю скелелазів та не втомлюються вигадувати нові ігри на цій казковій локації. Тут просто так бігаємо, може, в доганялки, в хованки, з харкою, це постійно туди залазиш, ну там всередині досить багато місця, там так само можна сидіти. Гратись там. Тут просто комфортно знаходитись. Тут завжди тінь і тут дуже класно відпочивати. Охоче приймають у хатинці і гостей. Юхим із родиною до Івано-Франківська переїхали з Луганщини. Каже, там мав схожий будиночок. У мене в дитинстві був такий, в Луганському. Ага. Тобто був такий, так? Схожий був чи трошки інший? Трохи інший. Я був менший, він був нижче, і там була така платформа, і він ще був трохи недобудований. Майстра, який би взявся за реалізацію задуму, шукали у соцмережах і знайшли. Мирослав Чупринка професійно займається садівництвом. А от спорудження хатинок на дереві – то радше його хобі. Будиночок на вербах для Савок – третій у його будівничій біографії. Перші два спорудив для сина і друзів. Зробити будиночок може майже кожен хороший столяр. Справа в тому, щоб зробити його з відходів, зі сміття. По суті, всі три будиночки, і мій вдома, і моїм друзям, і цей зроблений з будівельного сміття, з залишків, що залишилися з будови. Це, ну, по-перше, економія коштів, по-друге, це використання вторинної сировини, тобто вона не йде десь на сміття чи спалюватися, а йде в дію і ще буде роками тішити дітей. У спорудженні хатинки діти брали безпосередню участь, допомагали і радили, щоб саме хотіли тут побачити. Та все ж локомотивом були батьки, які й дали старт казковому будівництву. Я думаю, що, напевно, в кожної майже людини була така мрія в дитинстві – мати будиночок на дереві. І в нас, власне, теж така мрія була. І не було можливості десь це втілити, тобто не було ні місця, ні дерева підходящого. А зараз ми вже протягом року живемо за містом. І тут таке закинуте місце, пустельне, у нас практично немає сусідів, і особливо немає якихось великих розваг для дітей. Не дуже хотілося ставити якийсь такий традиційний майданчик, як ставлять депутати в дворах. Навіть цікаво те, що коли мій тато приїхав сюди, коли от процес будови був, він мені сказав, каже, слухай, каже, я теж в дитинстві про таке мріяв, тому що, ну, якось не було можливості про це говорити, а тут, скажімо, цей сам процес надихнув на те, щоб він мені про це сказав. Міцність будиночка ми перевірили на собі. Тут із легкістю можуть розташуватися і діти, і дорослі. Ольга Рега, Ігор Попак, телеканал 402.